Доброго дня. Служба інформації телебачення «Поділля-Центр» готова розповісти про події вівторка, 4 вересня, які стали нам відомі на 17 годину. В студії ведуча Світлана Поробок. Комісійне обстеження рибного ринку в Летичеві не виявило там збудника ботулізму. Про це повідомив начальник одного з управлінь Держпродспоживслужби в області Ігор Баланюк. Також комісія не з'ясувала, у кого жителька Вінниччини купувала рибу, заражену токсико-інфекційним захворюванням. Встановити, хто там продавав, не вдалося, але створена при ОТГ, створена комісія, виїжджала туди, є матеріали, є зауваження, пропозиції. Пропозиції написано і голові районної державної адміністрації, і в ОТГ, що по покращенню. Засідання було про цієї епізодичної комісії, протокол написаний. Нагадаємо, два тижні тому жителька Вінницької області проїжджала з родиною повз Летичів, на місцевому ринку купила в'ялену рибу і з'їла її. Після цього в неї погіршилося самопочуття, скаржилася на загальну слабкість, порушення зору і розлад шлунку. Лікарі діагностували у пацієнтки ботулізм. Жінка наразі перебуває в інфекційному відділенні Жмеринської районної лікарні. Про це нам повідомила лікар обласного лабораторного центру МОЗ України Зоя Мамонтова. 371 першокурсників Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького сьогодні отримали курсантські погони. Серед них 37 дівчат. Посвята відбулася вранці на плацу академії перед заняттями. Михайло Жила з подробицями. Восьма ранку на плацу Національної академії Державної прикордонної служби України першокурсникам вручають курсантські погони. Хмельничанка Наталія Дудар – одна з 37 дівчат, яких зарахували на перший курс. Навчається на факультеті правоохоронної діяльності. Емоції чудові, зашкалюють просто. Я щаслива, що вступила у цю академію. Це була мрія ще з дитинства, це була ще давним-давно я хотіла сюди. Перед тим, як отримати погони, хлопці та дівчата впродовж місяця проходили первинну військову підготовку, займались на полігоні Національної академії, відпрацьовували тактику наступального і оборонного бою. Більшість першокурсників тут вперше взяли до рук зброю. У родині 18-річного Богдана Дудки з Волинської області досі військових не було. Я вважаю, що військова професія – це одна з небагатьох професій, які дійсно заслуговують поваги в наш час. Сьогодні у курсанти посвятили 370 першокурсників академії. Навчальний заклад повністю виконав держзамовлення, яке в цьому році збільшилося на 20%. Молоде покоління прикордонників вчитимуть за новою освітньою програмою, каже ректор Олег Шинкарук. Ми вперше в історії існування Державної прикордонної служби та й прикордонників взагалі розпочали навчання за оперативно-стратегічним рівнем військової освіти. Курсанти, які поступили на перший курс, будуть навчатись по новим освітнім програмам. Це освітні програми, де домінують військово-прикордонні компоненти, озброєння, військова техніка, а також стандарти вищої освіти по відповідним спеціальностям. Михайло Жила, Дмитро Цегольник, новини «Поділля-Центр». Алея мрії з'явилася на території Хмельницької гімназії номер 1. Її учні та вчителі школи висадили сьогодні. 4 вересня в цьому навчальному закладі стало Днем мрій, а уроки розпочалися з танцювального флешмобу. Ярослава Антошевська розповість більше. У Хмельницькій гімназії номер 1 4 вересня – День мрій. Школярі разом з вчителькою математики Оксаною Ратушняк починають навчання з танцювального флешмобу. За словами Оксани Ратушняк, такий день у гімназії раніше не організовували. Сьогодні вчителі вирішили помріяти разом з учнями і заразом підготувати їх до дорослого життя. Хочемо дуже, щоб діти мали мрію без меж. І при мрії ми будемо намагатися формувати в них основні людські цінності – це патріотизм, гідність, вірність, любов. На цих малюнках діти зобразили свої мрії. Вони в них найрізноманітніші. Одні хочуть відкрити власний салон краси, інші – полетіти в космос. Від мрій до справи перейшли десятикласники разом з п'ятикласниками. В один момент приходить розуміння того, що ми самі можемо творити власне диво, здійснювати чиюсь заповітну мрію. І от саме тому сьогодні ми, учні 5 та 10 Б класів, за підтримки наших батьків та викладачів, проводимо акцію під лозунгом «Мрій, але дій», завдяки якій нам вдалося зібрати допомогу саме для тих, хто в цьому найбільше потребував. Ми в
вирішили зробити добрі вчинки. Отже, ми збирали корм для бездомних собак, для бездомних тварин, і, ну, щоб їм допомогти, адже всі ми люди, ми маємо бути добрими, милосердними і допомагати один одному. Корм для собак, дитячі речі, канцелярія та іграшки зібрали школярі під час благодійної акції «Мрій, але дій». Їх, розповіла Аліса Зеленко, передадуть тим, хто потребує цієї допомоги – в притулок для собак та волонтерам, які працюють з малозабезпеченими родинами. А ще школярі взяли під опіку котеня Лакі. П'ятикласниця Ліза Бонда розповіла, знайшли його під час прогулянки. Ми її годували, помили, і вона ходила до… Завезла наша вчителька його до ветеринара, і вона почти здорова, їй ще треба зробити пару аналізів, і вона буде як новенька. На завершення гімназисти написали свої мрії на кольорових аркушах і помістили їх у спеціальну капсулу. Протягом сьогоднішнього дня ми знайдемо місце, де вона буде зберігатися протягом 20 років. Тому що у цю капсулу на таких аркушах кожна дитина кожного класу писала бажання, якою вони бачать нашу гімназію через 20 років. Саме тому через 20 років цю капсулу розгорнуть і прочитають, які мрії. У День мрій учні разом з вчителями висадили на території гімназії алею мрій. І ми плануємо, що ця алея буде розростатися кожного року, і тут буде ось така рекреаційна така зона відпочинку, лавочки, літні класи ми плануємо зробити. І кожного року, відповідно, це будуть інші класи, ось, і які будуть садити, відповідати за свої кущі, поливати, доглядати, дивитися за ними. Тобто, знову ж таки, це реалізація мрій і разом з тим, в певній мірі, відповідальність дітей. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. 11 288 гривень зібрали Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12 під час благодійної акції «Замість букету квітів вчителям допоможи Оресту Ситяку». Про це розповів директор навчального закладу Олег Савицький. Гроші на лікування 11-місячному хмельничанину Оресту, якому встановили діагноз «комбіноване ураження центральної нервової системи», збирали вчора. За словами Олега Савицького, благодійну акцію в школі організовують не вперше. Ми хотіли продовжувати допомагати нашому батьку Максиму Хитрику, але звернулися до дружини, сказали, що там іде позитивна динаміка лікування, тобто вони відмовились. Ми перепитали так своїх знайомих, хто займається волонтерською справою, і сказали, що раз гостра потреба є саме цього хлопчика. Він житель міста Хмельницького, проживає недалеко від школи, тому вирішили саме йому надати допомогу. Переглянути мультфільм «Кролик Петрик» під відкритим небом пропонують хмельничанам. Показ відбудеться сьогодні о 20-й годині на стадіоні Хмельницького національного університету, розповіла координаторка проєкту «Вуличний кінотеатр» Анастасія Козак. Перегляд стрічки безкоштовний. З 7-ї годинки вже працюють аніматори, є музика, можна поспівати караоке, тобто такий вечір відпочинку. І на 8-му дозволяє нам погода, сонечко заходить, і ми починаємо наш перегляд фільму. Тому, звичайно, чекаємо усіх хмельничан, усе місто, в першу чергу наших першокурсників Хмельницького національного університету, тому що вони радо приходять, для них така атмосфера, вони вливаються в єдину студентську сім'ю. І, звичайно, приходять усі з дітками, молоді сім'ї, зокрема, тому що для них буде весело, буде цікаво, вхід вільний з собою, лише щось, на що можна сісти, щоб не було прохолодно. І, звичайно, зігріваючі напої, але в плані зігріваючі в термосі, а не іншого характеру. Приходь, гуртуйся, класно, по-американськи, по-європейськи, цікаві фільми, ну, таке от альтернативне дозвілля. Більше новин в наших вечірніх випусках новин, тож я з вами не прощаюся. Зустрінемося о 19:00.